Тема достатньо важлива, серйозна, і ми вважаємо, що дуже добре, і так розкрити, показати людям переживання. Оці і показати самим теоретичним учасникам таких подій те, що не все варто чинити, отак, як здається, в пориві. Локації ми задіяли близько восьми. В цілому там ну, екстер'єрні сцени це просто вулиці Хмельницького. Пару інтерв'юних сцен і школи НВО 28 і НВК-27, з яких ми скомпілювали одну соціальну таку школу, в якій відбувалося все.